Powołaliśmy Zjednoczony Przejściowy Gabinet Białorusi jako rząd, który powstał w związku z tym, że Białoruś stoi na krawędzi utraty niepodległości i suwerenności. Białoruś ma nielegalnego przywódcę wspieranego przez Moskwę i jest okupowana przez wojska rosyjskie. I to jest zagrożenie dla istnienia naszego państwa. Zagrożone jest dalsze istnienie narodu białoruskiego, bo celem Rosji jest poszerzenie ruskiego miru na terytorium Białorusi, żeby wyrugować białoruski język i kulturę, zmienić tożsamość Białorusinów, żeby nie czuli się już Białorusinami. Na Białorusi nie działa konstytucja ani prawa. Żeby temu przeciwdziałać, zostało zawarte porozumienie koalicyjne wszystkich istotnych sił politycznych białoruskiej opozycji i jest otwarte dla kolejnych. Do tej коаліції приступило бюро Світлани Чихановської, народовий зажунт антикризисовий, на якого чолі стоїть ініціатива БАЙПОЛ, бувих членів служб мундурових, яка діяла в Варшаві, ініціатива Спречив, Опор, в який склад входять ціберпартизанці, а також вальчонці в Україні полк Погонь. Децизіям в жонді будуть подіймовані дорогом ucierania konsensusu albo większością głosów. De facto więc stwarzamy alternatywny system władzy. Planujemy zreformować też Radę Koordynacyjną, która powstała podczas protestów w sierpniu 2020 roku w namiastku białoruskiego parlamentu. Z jednej strony zależy nam na coraz większej presji na reżim Łukaszenki, a z drugiej strony chcemy być gotowi na sytuację, gdy możliwy będzie przełom. Jako szef Departamentu przedstawiciel do spraw transformacji będę odpowiadał za politykę presji na reżim. Mówię tu o sankcjach gospodarczych, o sankcjach personalnych, o innego rodzaju sankcjach międzynarodowych. Mówimy tu o odpowiedzialności karnej w ramach prawa międzynarodowego, konwencji ONZ o przeciwdziałaniu torturom. Należy także pociągnąć do odpowiedzialności funkcjonariuszy reżimu w ramach krajowych jurysdykcji kryminalnych. Takie sprawy już są prowadzone w Polsce, na Litwie, w Czechach i w Niemczech. Chcemy to rozszerzyć na maksymalną liczbę krajów naszych partnerów, gdzie Białorusini mogliby składać takie wnioski. To ma doprowadzić do tego, że akty oskarżenia będą przedstawiane jako największej liczbie urzędników państwowych, prokuratury, sądu, milicji białoruskiej i białoruskich służb specjalnych. Mamy ustalenie ICAO, Organizacji Międzynarodowego Lotnictwa Cywilnego w związku z porwaniem samolotu cywilnego Ryanair rok temu, że to było przestępstwo, w którym brała udział władza białoruska. Już jest wszczęta sprawa karna w Nowym Jorku przez prokuratora Nowego Jorku. Zależy nam na tym, żeby takie same sprawy toczyły się w innych państwach. To wszystko ma znaczenie i wpływa na poczucie bezpieczeństwa członków reżimu. To wpłynie na rozłam struktur władzy Łukaszenki, osłabi motywację urzędników państwowych, jeżeli będą wiedzieli, że przez całe życie grozi im poszukiwanie na całym świecie i odpowiedzialność karna. Znam tych ludzi i wiem, że to może być decydujący element. W ramach gabinetu jest przedstawiciel do spraw bezpieczeństwa narodowego i obrony. W skład rządu nie bez powodu wchodzi były pułkownik Armii Białoruskiej, był dowódca brygady spadochroniarzy desantowych w Brześciu, sił specjalnych Walerii Sochaszczyk. Stworzyliśmy Ministerstwo do spraw wewnętrznych i na czele tej instytucji jest Aleksander Azarow, pułkownik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Białorusi, który jest również szefem inicjatywy BAJPOL. Tworzymy więc brakujące struktury także siłowe. Wierzymy w to, że Ukraina zwycięży w tej wojnie. I po zwycięstwie Ukrainy sytuacja w Rosji stworzy nam możliwość zmiany sytuacji wewnątrz Białorusi. Oczywiście Łukaszenka może podjąć decyzję o wysłaniu wojsk białoruskich na Ukrainę. Nastąpi starcie z armią ukraińską, co może doprowadzić do destabilizacji sytuacji wewnątrz Białorusi i stworzenie również dla nas
можливості діяння на території Білорусі. Але хочемо уникнути якійкольвік війни домової чи пшеляння крові. То є наше підставове заложення. Хочемо діяти в рамах права. Вчора Михайло Подоляк, дорадця президента Зеленського, мовив о тим, що Білорусь є краєм окупованим через військо російське. А затем деокупація Білорусі, то є наше право і обов'язок, вальчить причівко окупації Федерації Російської. В Україні вальчить юж полк Калиновського, є полк Погонь. Са жовнежі білорусці, ктужі вальчуть в ружних єдностках сіл збройних України. Поширення того руху є для нас дуже важне. Важне, щоб долучили офіцерові армії білоруські, і над тим працюємо. Са колейні офіцерові, ктужі пшешли на нашу сторону. Дуже трудно полічити, бо в Білорусіні долучаємо самодільно до формації українських люб міжнародових, тільки частина творить особні єдностки військові. Хочемо бути готові на час децидуючий. Олександр Азаров є відповідальний за план перемога, звичайства. Записало ще до нього понад 200 тисяч білорусинів. То са структури законспіровані, але кожен з членів того плану підписав згоду на отримання завдань в ситуації кризисової чи децидуючій, коли буде потрібна допомога. Так, там чоловік вибере і позначе, чи він є в структурах армії, в структурах силових, вибере, де працює, чи в службі панствовій, чи є діячем спортовцем, чи є діячем науковим. Фактично, він підтверджує попшес свою декларацію, той факт. Той план привідує можливість впровадження хієрархії і координації в залежності від того, в яких місцях знайдуємося чи люди. Армія є поділена. Напевно, як повідомив наш представник до справ оборони, білоруські військові не хочуть війни і не хочуть вальчити на території України. Чи са готові веспрати сили демократичні, чи далі служить Лукашенці? Ту са поділи. Поділена є рівніш частина, яка хоче йти в сторону Росії, але війську білоруському та частина зменшила. Для того, приїжджаю російські дорадці офіцерові до війська білоруського і оповідаю, що лепі створити єдну армію, що будете мали більші виплати, дієти, будете мали ліпшу амуніцію, будете учасничати в чвіченнях за сполучесну техніку військову. Але по поражці Росії в війні з Україною в першій фазі війни всі зрозуміли, що не така моцна є армія російська, не так є постигана, як ми мислили. Вінс, по яку холеру, припрашам, я мам іщ і гинуть в Україні? За інтерес Путіна? За інтерес Лукашенки? Вінс, настрої проросійські ще зменшили, але то не значить, що звінкшили ще настрої продемократичні, бо дотон не було альтернативи. Зараз є. Наші військові вважають, що коли буде ситуація кризисова, децидуюча, то абсолютно більшість жовнежі, перед всім, офіцерів білоруських, не буде стріляло до народу, не буде виступувало причівко народові. Очевидно, служби спеціальні, такі як служба охорони Лукашенка, чи ГУБОПІК, білоруський гестапо, чи такі структури Міністерства справ вивнешних, які відповідають за репресію, вони не мають вибору, тому що вони půjdуть до в'язниці, więc вони будуть стріляти. Нестети. Для того є потрібне створення структур, які будуть ще займували самооборону. Не щоб іщ і забіють когось, тільки щоб оборонити народ. Для того те структури са дуже потрібні вевнуч Білорусі. Уважаємо, що стратегічний блонд в оцінній ситуації, в оцінній ролі Лукашенки поповняють європейські лідери. По-перше, вони повинні формально узнати, що Лукашенка є єдиним союзником Путіна в війні причівку Україні. Він удостемпнив цілу територію, інфраструктуру військову, лютніська військове, за плече доставив всіх продуктів для армії російської. По-друге, він отворив границі України для інвазії російської. Признав ще сам, що до першого США у території України –
он дал рассказ о године 23 в ноци 23 лютого, еще перед инвазией лондовым войск российских, признался публично, что дал возможность 20 тысячам жолнежи российских перейти через границу украинскую в белорусскую сторону Киева. А więc Буча не имела бы места, если бы Лукашенко не позволил армии российской войти в кирунку Киева с территорием Беларуси. На дичь его стратегическая роль полега на том, чтобы континуировать чвичение войсковое вздолж границы с Украиной, фактически створяя целый час загрожение и вяжут украинские силы. Далее са выкористываны наши лотниски для атаков ракетовых. Пшешень повечна є використована через самоліти російські, які теж бомбардують Україну. Więc он безпечні є з пункту відзення права агресора. Білорусь зач краєм окупованим. Учікаєнці з Білорусі са ухочцями з тоталітарного режиму. Он не хоче того з кілька поводів. Армія білоруська обласні не має мотивації. Не є вистачаюча приготована технічно, не має досвідчення воєнного, щоб вийти на територію України і створити реальні проблеми для армії української. Понесли б поразку. Co innego, gdyby razem weszły na Ukrainę wojska rosyjskie i białoruskie z terytorium Białorusi. Ta możliwość jest potrzebna Kremlowi w sytuacji, kiedy to uderzenie będzie miało charakter strategiczny w interesach Rosji. Ale jaki sens ma teraz wejście wojsk białoruskich do Ukrainy? W czym oni pomogą armii rosyjskiej walczącej z ukraińskim wojskiem? Moim zdaniem w niczym. Але коли буде потреба, тоді Кремль да розказ і Лукашенко виконає той розказ. Дійсно, вийшло військ білоруських на територію України могло би спроводовувати дестабілізацію внутрішньої ситуації на Білорусі і повстання кризису внутрі білоруського. І то вже буде колійний проблем для Путіна. Чи залежить на тим Путінові дійсно? Моїм зданням – ні. Для того мовити о реальному вийщу дорогом льондовим військ білоруських на територію України, ми ще не час.